15 листопада 2017 року у Золочівській райдержадміністрації відбулося засідання організаційного комітету з нагоди відзначення Дня Гідності і Свободи. В ході проведення організаційного комітету учасники зустрічі подавали пропозиції щодо формату проведення заходу. За підсумками засідання вирішено, що заходи відбудуться 21 листопада 2017 року та розпочнуться о 13-й годині на площі Незалежності у місті Золочеві. У цей день відбудеться хода вулицями міста Золочева студентів, коледжів, професійних закладів і учнівської молоді до пам'ятного знаку «Небесна сотня» та виступи молоді. У загальноосвітніх навчальних закладах району проводитимуться відповідні заходи в рамках Тижня гідності та свободи. Урочисті лінійки, години спілкування, бібліотечні уроки, засідання клубів та літературно-мистецьких об'єднань, виставки малюнків та фото, колажів, плакатів, присвячених героїчним подіям майданів та Революції Гідності. Головам місцевих рад рекомендовано відвідати могили загиблих учасників АТО, пам'ятні знаки борцям за волю України, запрошено до участі у заходах військовослужбовців Національної гвардії України та військової частини А-2562. Головою райдержадміністрації дано доручення щодо медичного забезпечення громадського порядку під час проведення заходів. Розпочнуться заходи із панахиди за героями Небесної Сотні та полеглими за незалежність і суверенітет нашої держави під час проведення антитерористичної операції. У засобах масової інформації, політичних громадських діячів, тут з нас ми присутні з вами, хто би мав бажання, власне, згадати ці часи, чи якусь думку висловити, будемо звертатися до лідерів громадської думки, щоб ця дата, вона... Ще, так би мовити, окрім того, що ми відзначимо, щоб воно тривало в часі, ця наша пам'ять і наше відзначення Дня Гідності і Свободи. Ось, і от таким чином, це такі, скажімо, заходи, які маємо виконати у рамках святкування. Ну, завжди наш Золочівський майдан збирався у першій годині. І, звичайно, відступати від цієї традиції, можливо, немає сенсу, бо... Як вважаєте? Звичайно. Розпочиналося віче з молитви, тобто священники запрошені, але будуть повідомлені. Ось. І після молитви ми плануємо зробити такий молодіжний поетичний флешмоб. У нас є такі, ну, словом, щоб після молитви було щось таке душевне, щоб справді воно зачепило нас. І це буде хвилин до 15. Ми підібрали школярам вірші. І ще є така одна задумка, щоб є така поезія Євгенії Більченко в перекладі Галини Крук. Ми хотіли б, щоб це була така група мобільна, артистична. Можливо, нам щось Микола Федорович допоможе. Ну, не знаю як, але хочемо, щоб виступила, щоб це був лікар, щоб це був, тут у нас є поет, щоб це був хтось, можливо, з адміністрації. От ця поезія така для настрою, я вам її просто прочитаю. Я хлопчик, я сплю, згорнувшись в труні калачиком, і сниться мені футбол в голові калашником. Невчасно мені судилося від вас відчалити. Жаль, братці, дівчатку лікар не відкачало. То хтось з хлопців, можливо. Я дівчинка-лікар, я в шию смертельно поранена в моєму містечку. По небу летять журавлики і глушать вай-фай, щоб мама моя не бачила, як я в твіттері в останнє пишу «до побачення». Я мама, я витерши фартухом свої руки на милині, дзвоню на війну, на мобілку синові милому. Дитя не бере, приїде, пручу його віником, та каже священник, йому вже не до мобільника.